Друзі, нагадую, що 17 квітня о 10 годині на території Дрогобицької сливарні відбудеться толока, де всіх запрошуємо для прийняття участі в цій акції. Кожен день організатори акції слідкують за погодніми умовами. Передбачаються непогані погодні умови, які можуть сприяти для проведення відповідного заходу. Хочу нагадати учасникам, що доречно буде з собою взяти інвентар, наприклад, сокири, граблі, а дуже класно буде, якщо є люди, в яких є бензопили, та дискові мотокоси. Не забувайте про те, що ми все-таки під час карантину проводимо цей захід, тому обов'язково візьміть з собою маски. Пам'ятайте про свою безпеку. Одягніть зручний та теплий одяг. Дотримання карантинних норм ми гарантуємо, тому що ми поділили територію на кілька зон в залежності від складності роботи і будемо запускати певну кількість людей для того, аби дотримувалася відповідна дистанція між учасниками. Після проведення толоки на Дрогобицькій соливарні буде частування смачною стравою сіллю. Приходьте, запрошуємо, приділіть трохи часу для нашої соливарні.